Щодня понад 10 волонтерів у Мукачеві плетуть маскувальні сітки, щоб захистити життя оборонців країни на Сході. Об'єднала така благородна справа усіх – людей поважного віку, переселенців та інших небайдужих. Я ж українка, мені треба чим-то допомагати нашому війську, щось робити, як окрім своєї професії, я нічого не знаю і не вмію, а вона зараз вона не востребована. А це таке, що востребоване, треба допомагати армії, тому я прийшла. Жінки за власним бажанням вирішили зробити внесок у нашу спільну перемогу. Тому у вільний час вони приходять сюди, хто як може, на кілька годин, а дехто і на весь день. Я взагалі плету і ріжу. І дивлюся, якщо, наприклад, багато дівчат плете, я сідаю різати. Якщо мало, я плету, щоб швидше закінчилось, щоб хлопців захищати від оцих. Хоч яка-то допомога, розумієте? Хоч яка-то капелька, але ти чуєш себе зовсім по-другому, якщо ти допомагаєш. Що ти потрібен, що твоя робота потрібна. Що, якщо буде перемога, і яка-то капелька твоя буде там. Потреба у маскувальних сітках нині навіть більша, ніж раніше. Потрібно маскувати і нову техніку, і позиції та бліндажі, каже пані Людмила. Кожен день, як все працює, зараз школа наша, художня школа, де ми зараз знаходимось, відпочиває суботу і неділю, тому ми також відпочиваємо суботу і неділю. Якби школа працювала, то я би ходила сюди кожен день. Кожен день. Це мотивація того, що треба допомагати хлопцям захищати їх, щоб їх не було видно. Також українські розвідники, снайпери під час виконання бойових завдань мають залишатися максимально непомітними. У цьому їм допомагають кікімори – маскувальні костюми у вигляді пончо, що здатні врятувати життя. Вони дозволяють військовим бути одночасно і зеленню, і листям, і навіть снігом у зимову пору. Для снайперів, для розвідників, так хлопці шлеми накривають кікімарами цими шлеми, щоб ото не відсвічувало, робимо і на шлемники ці. Так що це така робота, я думаю, вона потрібна на період воєнного стану. На фронті воно востребоване, бо я ж кажу, що це снайпери, розвідники. Прикордонники, це для них, для всіх оце потрібно, і замовлення у нас є, відправляємо. Жінки кажуть, працюватимуть до перемоги, бо вірять, вона обов'язково настане.